У Спліті, невеликому як за українською міркою та другому за величиною місті у Хорватії, мешкає менше за 200 тисяч людей. З часів п'ятирічного протистояння за незалежність від Югославії тут уже забули про віялові відключення чи брак електроенергії. Хорватія є активним гравцем на європейському енергоринку. Обирає постачальників і виробляє найбільше, як на кількість населення, зеленої енергії. А ще розбудовує промисловість та інфраструктуру, шукає у цьому партнерів. Знайшли українську енергокомпанію ДТЕК. Люди енергії порозумілися блискавично, кажуть у почесному консульстві України в Хорватії. Дві держави розробили взаємовигідну стратегію. Коли ми почали цього роботи, приблизно назад рік, ніколи контракту між ХЕПом хорватським і ДТЕКом не було. Сьогодні це зробили, і я думаю, що дуже хороша і красива перспектива перед нами стоїть. Я вірю, що не тільки ДТЕК і ХЕП, і що інші фірми будуть дуже хорошо співпрацювати з українською та хорватською. У ХЕПі, найбільшій національній енергетичній компанії Хорватії, її офісі у місті Спліт, усе готове до підписання. Прибули майбутні партнери з України, керівництво компанії ДТЕК. Із Загребу приїздить навіть прем'єр Андрій Пленкович. Мить. І Україна здобуває ще одного міжнародного партнера на Балканах. Це визначна основа для розвитку енергоринків обох країн та інших ринків. Ми відкрили нову сторінку співпраці Хорватії та України. Меморандум між українським ДТЕКом та хорватською енергокомпанією – це великий крок у предметному розвитку енергетичного сектора. Співробітництво з хорватами означає для нас цілу низку вигод. Як-от їхній досвід з модернізації ГТС та обслуговування нафтопроводів, чи надважлива для українців диверсифікація поставок газу, яка стала питанням національної безпеки. Хорвати так само, як і ми, розвивають свій видобуток газу та зелену енергетику. А ще, каже керманич ДТЕКу, потенційні інвестиції хорватської енергокомпанії в український бізнес будуть сприяти розвитку економіки нашої держави. Зокрема, виконанню амбітних планів українського Кабміну. Прем'єр-міністр України заявив про те, що задача стоїть увеличити внутрішній валовий продукт на 40%. Це можна зробити тільки з допомогою інвестицій, які будуть приходити в Україну ззовні. І подібні соглашення, і подібні контакти, вони дозволяють виконати цю амбіційну ціль по повищенню нашого ВВП і в цілому благосостояння людей в Україні. Бо хорвати мають стати партнером не тільки у спільній участі на енергоринках Європи та інвестором, а й покупцем.